Безкоштовне медичне обстеження пройшли бійці АТО в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Медогляд для захисників України проводять раз на 3 місяці. Анастасія Назагорська – учасниця бойових дій на сході України. Жінка каже, те, що про них дбають та піклуються, це важливо. Це важливо, тому що кожен має слідити за своїм здоров'ям. Звісно, ми благодарні за те, що нам пропонували пройти безплатне обслідування. Перед медоглядом військових привітали святковим концертом школярі, читали вірші, грали на музичних інструментах та піснями розчулювали рідних загиблих на війні. Обстеження пройшли понад півсотні бійців та батьки, чиї діти загинули на сході країни. Євген, боєць АТО, прийшов на обстеження, оскільки рік тому йому зробили операцію. Прийшов сьогодні після операції, яку мені провели рік тому, проконсультуватися стосовно опорно-рухомого апарату. Лікарня Мечникова підтримує та надає допомогу тим, хто захищає нашу країну з 2014-го. Робитиме це і надалі, запевнив головний лікар Сергій Риженко. Вчасно допомагати нашим героям, їм потрібен супровід, вони одержали поранення, травми, які за кілька днів в лікарні вилікувати неможливо. І сьогодні всі кращі лікарі Мечникова, вся апаратура, яка сьогодні є в нашій лікарні, працює тільки для них. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».